Мілок розвертається на лівому фланзі. Йоханссон, Уиллок, подача, и где мяч? Уиллок отлепился от Жана Сири, отличный момент, и пустые ворота, 1-0, 1-1. Остін, Остін не такий небезпечний на фланзі, але робить він рух до центру, яку передачу виконує Уиллок, б'є і забиває він, 50-та хвилина, 1-1, Кріс Уиллок відзначається. Неплохо. Илья Чаир берет игру на себя. Дальше снова передачу на край делает. Уиллок. Ох, как! Закрутил-то! Плюс 4 выиграл чемпионство.